Скучили? Звичайно. Чекаємо. Ну як ви там? Майже все готово. Ще трішечки. Ви зустрінете нас? Вже виїжджаємо. Вже йду. Та ні, не втомився. Скоро побачимось. А ви де? Бачу тебе. Мільйон розмов. Однакові слова. Ми дбаємо про те, щоб ваш зв'язок був надійним та безперервним. Щоб ви завжди могли сказати ці слова рідним. «Київстар» – єднає усюди.